Алхімія великої політики. Що не так із формулою Штайнмаєра? Злочини кара чи заколоти змова? Що думають американці про імпічмент Трампу? І доколи судний день євробляхерів знову відсунули на майбутнє? Актуальні питання сьогоднішнього дня оглянемо у випуску новин. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. І почнімо, звісно, з найголовнішого. Горезвісна формула Штайнмаєра від учора збурює частину українського суспільства. Вже сьогодні у мережі був оприлюднений лист із узгодженим напередодні текстом формули. Ще раніше спеціальний представник ОБСЄ Мартін Сайдик наголосив, що єдиного документа із підписами уповноважених від України, Росії та ОРДЛО не існує. Представник України в контактній групі Леонід Кучма відмовився ставити свій підпис поряд із підписами ватажків терористичних ДНР та ЛНР. У результаті кожна зі сторін тристоронньої контактної групи Україна, РФ, а також лідери бойовиків окремими листами на адресу Мартіна Сайдика підтвердили згоду з формулою Штайнмаєра в її теперішньому вигляді. І від вчорашнього вечора вся українська, принаймні мережева спільнота, пристрасно обговорює деталі підписання формули, а вже сьогодні не залишилися осторонь і парламентарії. Найголовніше питання сьогоднішньої дискусії в сесійній залі – що саме було підписано? Пояснень чекали від президента, втім той до законотворців не зійшов, тож відбуватися довелося представнику президента у Верховній Раді. Ну а за дискусіями у парламенті спостерігав уважно Олександр Васильченко. Головне питання дня – формула Штайнмаєра і як вона працюватиме в українських реаліях. Президент Володимир Зеленський у сесійній залі не з'явився. Провів закриту зустріч з головами фракцій. До парламентарів та преси теж не вийшов. Роз'яснювати формулу Зе-команда відрядила главу комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва Богдана Яременка. Представник ОБСЄ Мартін Сайдік звернувся до України з питанням, чи погоджується Україна з текстом російських пропозицій щодо способу застосування закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. Спосіб дуже простий – на тимчасовій основі до моменту місцевих виборів і на постійній основі після цих виборів, які, звичайно, повинні бути визнані у порядку, який ми тут в Україні встановимо. В опозиційній платформі «За життя» вчорашні події у Мінську сприйняли позитивно. Мовляв, це перші кроки до відновлення миру. Вчора ми почали в це вірити. Так, ми призивали до цих дій декілька місяців і вітаємо вчорашнє рішення трьохсторонньої робочої контактної групи щодо підписання формули Штайнмаєра. Утім, питання щодо того, як і які війська на Донбасі будуть відводити, як надавати Україні контроль за державним кордоном, яким чином проводитимуться демократичні вибори в ОРДЛО і за яким механізмом окуповані території мають отримати особливий статус, ніхто не розтлумачив. Тож депутати все-таки зажидали зустрічі з президентом Зеленським. Після вчорашньої заяви президента України виникло цілком логічне, цілком зрозуміле занепокоєння суспільства, яке насправді не розуміє, що відбувається і що на нас чекає далі. Фракція «Голос» наполягала вчора, наполягає сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій. У свою чергу п'ятий президент України Петро Порошенко заявив, Росія намагається зробити на території ОРДЛО друге Придністров'я, а підписання формули Штайнмаєра – загалом це руйнація світової коаліції на підтримку України. Формули Штайнмаєра не існує в природі. Це російська вигадка. Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмаєра. Я вам це кажу як безпосередній учасник самітів нормандського формату, де неодноразово Путін намагався прочавити, протягнути цю версію, і українська сторона завжди давала рішучий відсіч.
так і не отримавши від Зеленського пояснень щодо того, що ж врешті-решт відбулося у Мінську, нардепу викликали до парламенту міністра закордонних справ Вадима Пристайка та керівника Генштабу Збройних сил України Руслана Хомчака для звіту про ситуацію на Донбасі. Олександр Васильченко, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». І ось, власне, що на тепер відомо про так звану формулу Штайнмаєру. Ми з колегами спромоглися зібрати інформацію. Отже, формула Штайнмаєра – це низка заходів, спрямованих на виконання одного з пунктів Мінських угод, так званого особливого статусу Донбасу. Так, за словами Павла Клімкіна, попереднього глави МЗС України, формула не є дорожньою мапою. 2016 року формулу запропонував тодішній міністр закордонних справ Німеччини, тепер він її президент, Франк-Вальтер Штайнмаєр. Послідовність дій, згідно з формулою, виглядає так. Спочатку Київ має прийняти нову редакцію закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей замість чинного закону, дія якого припиниться автоматично 31 грудня цього року. Новий закон повинен надати особливий статус окупованим територіям, щойно на них почнуться місцеві вибори під наглядом ОБСЄ. І в разі, якщо ОБСЄ офіційно визнає вибори такими, що відбулися згідно з демократичними нормами, тимчасовий особливий статус має перетворитися на постійний. Щоправда, є у Штайнмаєра й дивне формулювання про те, що статус перетворюється на постійний о 20-й годині в день голосування, тобто в момент закриття виборчих дільниць, тож незрозуміло, коли саме ОБСЄ має скласти звіт та оголосити його. І разом з тим у формулі жодним чином не передбачені дії в разі, якщо ОБСЄ не визнає вибори демократичними. Ну і, звісно, у формулі Штайнмаєра ані слова про російські окупаційні війська на території України. Депутати Львівської обласної ради офіційно та консолідовано виступили проти формули Штайнмаєра та розведення військ на Донбасі. Свою позицію обласні обранці висловили на позачерговій сесії сьогодні. Вони офіційно звернулися до президента Зеленського та Верховної Ради, з якими аргументами, знає Христина Гашенко. Львівська обласна рада на позачергову сесію зібралися 66 депутатів із 84. На порядку денному звернення до президента Зеленського та Верховної Ради. Депутати висловилися проти формули Штайнмаєра. Кажуть, таким чином Україна лише узаконить тих, хто розстрілював українських бійців та мирне населення на Донбасі. Народна міліція створюється з бойовиків, яким є амністія. Тобто два корпуси військових, які сьогодні називаються армія ДНР, ЛНР, просто будуть народна міліція. І під їхніми дулами буде проведено вибори до органів місцевого самоврядування. Жителів Донецької та Луганської областей, наголошують депутати, треба перевірити на подвійне громадянство та співпрацю з російськими спецслужбами. У нас на сьогодні є окуповані території, з яких виїхали українці. 1,5 мільйона виїхало. У нас гинуть хлопці на кордонах. Розглядати на сьогодні будь-які спроби відновлення територій, особливого статусу тих територій, проводити вибори, це, як на мене, просто втрата державності нашої країни. Також депутати проти відведення українських військ від меж тимчасово окупованих територій. Якщо розведення військ, то так звані ЛНР, ДНР і Росія виводять війська за кордон України з Росією. Це є перше. Нас назад дороги немає. Голова обласної держадміністрації запевняє депутатів, жодної зради та капітуляції України немає. Ніхто нікого не здав, жодної капітуляції немає. Повірте, що є багато сил, які мріють на сьогоднішній день розділити Україну. Війну з Росією перетворити на громадянську війну. Втім, депутатів виступ представника президента не переконав. Усі одноголосно, без скандалів, проголосували за звернення. За 66 рішення прийнято одноголосно всіма присутніми. Проголосували депутати і за виїзну сесію під стінами Верховної Ради. Втім, коли львів'яни планують їхати до Києва, ще не визначили. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. І, звісно, на новину про підписання так званої формули реагують і в світі. Реакцію іноземних політиків та установу глянуть мої колеги з міжнародної редакції.
Євросоюз позитивно оцінює домовленості, досягнуті у Мінську 1 жовтня в рамках тристоронньої контактної групи, зокрема щодо так званої формули Штайнмаєра. Про це заявила речниця Єврокомісії Майя Косьянчич. У Брюсселі сподівається, що цей крок призведе до повного виконання мінських угод усіма сторонами та мирного розв'язання воєнного конфлікту на сході України. Косьянчич принагідно наголосила, що ЄС і надалі підтримуватиме незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України у її міжнародно визнаних кордонах. Узгодження формули Штайнмаєра привітали і в Берліні. Міністр закордонних справ Німеччини Хайко Маас назвав це очікуваним прогресом, який створює умови для наступного саміту у нормандському форматі. Заяву міністра оприлюднила прес-служба МЗС Німеччини на своєму сайті. Я радий, що конструктивна атмосфера в тристоронній контактній групі у Мінську призвела до настільки очікуваного прогресу сьогодні. Це відчиняє двері перед самітом номер 4 та наступними етапами реалізації Мінських угод. Формула Штайнмаєра несе загрозу для України, бо легітимізує російських бойовиків на Донбасі, вважає колишній високопосадовець Пентагону, а нині старший дослідник Інституту Байдена Майкл Карпентер. На його думку, формула робить контрольованих Росією терористів стороною, з якою Київ повинен вести переговори. Таким чином, Кремль знімає з себе відповідальність за розв'язану війну та окупацію на українському Донбасі, не кажучи вже про те, що немає жодних гарантій проведення в ОРДЛО дійсно вільних та демократичних виборів. Від фейкового прогресу за формулу Штайнмаєра застерігають Україну в Європейській раді зовнішніх відносин. На думку старшого аналітика Густава Гресела, президент Франції Еммануель Макрон передусім бажає зближення з Росією. Тож під час наступної зустрічі в нормандському форматі французька сторона може примусити Україну погодитися на поганий для себе варіант імплементації Мінська. Такі побоювання особливо посилилися після відставки колишнього спеціального представника з питань України Держдепу США Курта Волкера. Ну і зрештою, жодні підписи чи формули жодним чином не вплинули на активність бойовиків на Сході. 6 ворожих обстрілів зафіксовано там сьогодні зранку. На Луганському напрямі російські найманці атакували українські підрозділи біля Зайцевого та Кримського. На Донецькому ворог провокував наших солдатів переважно на приморській ділянці. Щоправда, заборонене озброєння противник сьогодні ще не застосовував. Но в українському війську без втрат, а докладніше про ситуацію на фронті сьогодні Геннадій Вівденко. Олег показує один із жахливих подарунків, що днями прилетів на українські позиції. Такої накладки немає ні на жодному двигуну РПГ. Це вже зроблено якось, самі роблять. Розбирають, мабуть, касети з цими мінами і самі виготовляють такі. У нас ці міни заборонені, у нас їх не випускають вже досить давно, тому що протипіхотні міни усі вже заборонені, здається, женевськими. А от міна сама, ну це російського, мабуть, производства. Це міна ПОМ-2 протипіхотна. В Україні їх не виробляють і не використовують. За допомогою гранатомета російські найманці засівають наші позиції такими снарядами. Нова і вкрай небезпечна вигадка ворога. Випльовує отаких 4 пружини. Це грає роль груза. Вона запутується в траві. До нього йде отак от. От тут більш краще видно буде. Оце от розтяжка по-народному. На цю нитку достатньо, здається, 300 грамів навантаження, щоб вона спрацювала. Ну і в радіусі 20 метрів всі будуть уражені от такими от деталями від неї. На цій позиції наші сапери знешкодили далеко не один такий варварський пристрій російських найманців. Тому бійці невпинно стежать за протилежною стороною. На даний момент ми спостерігаємо за всіма їхніми пересуваннями, що вони, коли привозять, який автомобіль приїжджає, від'їжджає. Там у них тилова частина, так сказати. Ну, переважно ведуть нічний спосіб життя, а в день можна миритися ще. Ну, даємо відсіч, не допускаємо, тримайте. Стрілкотня переважно стріляють, більше стріляють. Військовий медик Наталя з Донецька до лав ЗСУ пішла з 2016-го. Я не хочу свою землю нікому віддавати. Я тут родилась, тут виросли мої батьки, тут родились мої діти.
Этим все сказано. Ворожими протипіхотними мінами рясно засіяні поля навкруги наших позицій, а також поблизу мирних помешкань в районі Світлодальська. Їх ретельно зібрали та знешкодили українські сапери. І зафіксували, відповідно, як порушення мирних домовленостей і цивілізованих правил ведення військових дій. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. І от далі ще одна новина. Проросійські бойовики не пропускають спостерігачів ОБСЄ на підконтрольну їм територію. Зокрема, в районі Петрівського, де має відбутися анонсоване розведення військ, повідомила місія у своєму звіті. На цій ділянці раніше встановили веб-камери, тож представники ОБСЄ планували оглянути їх. У звіті йдеться також про блокування роботи спостерігачів іще на кількох ділянках, південніше від окупованого Донецька. Збільшити підтримку України, включно з наданням летальної зброї, пообіцяли у консервативній партії Канади. Лідер партії Ендрю Шир заявив, що в разі перемоги на виборах 21 жовтня його політсила допоможе Україні забезпечити свої кордони і захистити населення. Це передбачає розширення чинних місій та постачання українській армії обладнання, необхідного для захисту кордонів. Шир також пообіцяв відновити передачу Україні розвідувальних даних із супутника «Радарсат-2». Угоду про це призупинив Джастін Трюдо 4 роки тому, посилаючись на брак коштів та проблеми з ліцензуванням. Продаж Україні додаткової партії зброї погодив Конгрес Сполучених Штатів Америки. Про це повідомило видання Bloomberg. Йдеться про 150 протитанкових ракет та дві установки «Джевелін». Їхню вартість оцінюють у 39 мільйонів доларів. Агенція уточнює, ця угода не буде частиною військової допомоги Україні у розмірі 250 мільйонів, яку Конгрес ухвалив раніше. Ну а тим часом у Сполучених Штатах триває гучний скандал навколо можливого імпічменту. Дональд Трамп називає ситуацію змовою. Конгрес вимагає від ключових учасників подій показань і звинуватив держсекретаря в тиску на свідків. Ну а ось як реагують самі американці і чи відвернулися від Дональда Трампа його прихильники, знає Дмитро Анопченко. Коли в 90-х імпічмент оголошували Білу Клінтону, той зник з екранів. Намагався не загострювати ситуацію і не конфліктувати зайвий раз з конгресменами. Але Трамп не Клінтон. У нього щонедень то гучна заява. Цього разу президент запевняє країну, як завжди в Твіттері, мовляв, все, що відбувається, заколот. У міру того, як я дізнаюся все більше і більше, з кожним днем я приходжу до висновку, що те, що відбувається, це не імпічмент, а переворот, призначений для того, щоб відібрати владу у людей. У Конгресі зараз готуються до слухань, на яких планують допитати ключових свідків. І вже викликали двох топ-дипломатів, з'явлення яких у Капітолії викличе величезний ажіотаж. Це Курт Волкер, його запросили на 3 жовтня, і експосол США в Україні Марія Іванович, її викликано на 11. І Волкер після своєї відставки, і Йованович після звільнення зберігали мовчання, і преса тепер очікує сенсацій, адже більше мовчати вони не зможуть, збрехати під присягою злочин. На капіталістський пагорб викличуть й інших співробітників Держдепу. І конгресмени вже звинуватили держсекретаря Майка Помпео в залякуванні підлеглих, яких викликають для свідчень. Глави трьох парламентських комітетів в спільній заяві пишуть, держсекретар теж був на зв'язку, коли президент нібито чинив тиск на Зеленського. І будь-які його спроби залякати свідків або перешкодити розмові з Конгресом стануть доказом того, що він особисто перешкоджає розслідуванню. Що у відповідь роблять в Білому домі, так це намагаються з'ясувати особу інформатора, який не писав скаргу на Трампа, прагнуть зрозуміти масштаб витоку. Ще навесні минулого року, втомившись від того, що всі їхні секрети співробітники видавали пресі, команда Трампа запустила нову систему безпеки, коли комп'ютер фіксує, хто і в який момент отримав доступ до внутрішніх документів і особливо до роздруківок телефонних переговорів президента з іноземними лідерами. І вже з'явилися свіжі дані соцопитування, які свідчать, велика частина американців все ж таки проти імпічменту. Коли соціологи розпитують прихильників демократів, то 77% з них кажуть, імпічмент потрібен. Втім, в масштабах країни картина абсолютно інша. Ось, дивіться. Дані опитувань свідчать, 52% американців на сьогодні не вважають за потрібне усувати Трампа від влади. І тільки 44% однозначно висловилися за. У порівнянні з кінцем літа, коли це ж соцдослідження проводили в останній раз, кількість прихильників імпічменту, звичайно, зросла. Але у Сполучених Штатах з цього питання поки немає не просто єдності, а й більшості тих, хто хотів би відставки глави держави. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Йдемо далі. Поліція Гонконгу вперше застосувала бойові набої для розгону демонстрантів. Як наслідок, щонайменше одна людина опинилася в лікарні. На кадрах, які виклали в мережі, видно, у сутичці з активістами один із силовиків дістав зброю і вистрілив, поранивши 18-річного юнака. Того шпиталізували у критичному стані. Лікарям вдалося стабілізувати його. Учорашні протести стали одними з наймасштабніших за останні 4 місяці. І примітно, що якраз напередодні материкові китайці масштабно відзначили 70-ту річницю утворення КНР. Ну а гонконгські активісти озброїлися новими революційними гаслами, до речі, дуже схожими на українські. «Слава Гонконгу! Героям слава!» Такі написи журналісти вгледіли на касках демонстрантів. КНДР запустила чергову балістичну ракету в бік Японського моря. За даними військових, снаряд розділився на дві частини. Одна впала в економічній зоні Японії. Ніхто не постраждав, хоча в цій акваторії завжди багато риболовецьких суден. Тип зброї поки що не встановлено, але за попередніми даними її запустили із підводного човна. І востаннє так близько до японських берегів північно-корейська ракета наближалася 2 роки тому. Туреччина почала військову операцію на південному сході Сирії. Про це заявив президент країни Реджеп Ердоган. Анкара планує самостійно очистити регіон від курдів і розмістити 2 мільйони сирійських біженців в безпечних зонах. Цю військову операцію Ердоган вже анонсував раніше. Тоді сказав, що якщо до кінця вересня в цій місцевості не створять зону безпеки для цивільних сирійців, Туреччина введе свої війська. Майже 100 людей, серед них 5-річна дитина, отруїлися у райцентрі Путила на Буковині. Всі вони гуляли на одному весіллі. Тож чим отруїлися та як нині почуваються, з'ясувала Ольга Паламарюк. Олександр на лікарняному ліжку вже другу добу. Зле чоловікові стало напередодні зранку. Спочатку була нудота та головний біль. Коли ж температура піднялася вище 39, звернувся по допомогу. Їдала пайку сильно, ну поти збивалися. І температура. Всі подумали, що отруєння. Це один-два чоловіка. Це вже багато народу. В інфекційному відділенні пенсіонерка Олена Логош. Вона, як і Олександр, гуляла на тому ж весіллі усією сім'єю. Усі занедужали. Все було свіже, все домашнє, бо це рідного брата мого. Свадьба, дочку віддала. Одним пацієнтам надали допомогу і відпустили додому, решту госпіталізували. Найважчих відправили до сусідніх лікарень, адже місця на всіх не вистачило. Переважно, котрі звертались пацієнти, то були середньої важкості. На щастя, дуже в важкому стані було мало. Із симптомами отруєння вже звернулися майже 100 людей. Це наймасовіший спалах за останні роки, зізнаються медики. І не виключає, що постраждалих побільшає, адже весільними наїдками частували й інших жителів селища. Станом на сьогоднішній день, на 2 жовтня, у нас зареєстровано 86 випадків захворілих, серед них 28 дітей. Всього із цих людей госпіталізовано 28 осіб, з них 6 дітей. А це горезвісний ресторан. Двері зачинені, харчоблок опечатаний. Розгублений господар каже, як все сталося, навіть гадки немає. Приміщення для банкету здав в оренду. Кухарі їхні, все їхні. Я здав в оренду приміщення і посуду. Все. Музиканти їхні, продукти їхні. Отож, причину масового отруєння встановлюють фахівці. Тривають лабораторні дослідження зразків страв, продуктів харчування, питної води. Попередній діагноз – гострий гастроентероколіт. Сьогодні після консультації обласними інфекціоністами діагноз ставиться і сальмонельоз під питанням. Результати досліджень будуть за кілька днів. Тим часом справою вже зайнялися правоохоронці. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. І ще одна не менш важлива, ніж так звана формула Штайнмаєра новина. Сотні тисяч автівок з іноземною реєстрацією будуть і надалі безкарно вештатися дорогами України, до речі. Влаштовувати багатокілометрові затори та численні ДТП. Кабмін заборонив штрафувати власників Євромотлуху. Про це повідомив очільник уряду Олексій Гончарук. За його словами, в уряді поки що не знайшли рішення щодо так званих євробляхерів. Механізм регулювання обіцяють напрацювати найближчим часом. Старі правила розмитнення діятимуть до 1 січня. Тож власники машин на євро-номерах до того часу зможуть і надалі їздити на нелегалізованих автівках.
маємо вирішити проблему з цією якби категорією населення, тобто з людьми, які опинилися в такій ситуації. Ми зараз цю ситуацію вивчаємо. Наш міністр транспорту і інфраструктури знаходиться в постійній комунікації з активістами, представниками цього руху. Надаємо розпорядження органам поліції не застосовувати до них штрафні санкції, для того, щоб не виникати якихось зайвих конфліктів. На цьому наш випуск завершено, але не забудьте, що рівно о 20-й в цій студії вас вітатиме хтось з моїх колег, хто представить до вашої уваги остаточні підсумки дня у подробицях, а я прощаюся до завтра, до 17:40. На все добре.